щодо сьогоднішнього дня, до сьогоднішньої події, який коментар? Що це було? Як пояснити пересічному словочанину, чому це саме так? І чи довго планувала це, виношувала цю ідею? Ну, там головний меседж був, що я писала це три слова. Я люблю тебе, дякую тобі і пробач мене. З цими трьома словами я, в принципі, давно працюю. Це саме найсильніші слова, я вважаю. І коли робили кригену заморозку води, якій давали інформацію і наговорювали ці слова, то кластери вимальовують дуже гарний малюнок. Тобто вважається, що це саме найсильніші слова, якими поки що людина володіє. Що я закладала в цей перформанс? Я б сказала, що там є такий центр, там насправді з плитки є місце, так. І коли ми ходили від нашого котеджу в магазин, в столову, я там відчувала якийсь там якийсь потяг до того місця. Я, в принципі, вже визначилась в перший день, де це буде відбуватись. Ось, ну, взагалі ця площа, вона має якусь магію, тому що ти стоїш в центрі місця, але в тебе величезний кусок неба над головою. Тобто тут нічого не заважає, ніякі високі будинки, дерева, і просто бути в місті, і бути вільним, і бачити величезний шмат неба – це просто чудо. Мистецтво перформансу, воно, звісно ж, програмоване, тобто ти маєш сценарій. Ось, але все, що було після того, як я закінчила писати, коли закінчились, в принципі, мої плани, мені чомусь в ці слова захотілося закутатись. Я не знаю, це був такий потяг, якийсь інсайт. Відчула, що потрібно це зробити. До того ж, в кінці долучились люди, і мені в ці хороші, теплі слова захотілося, так як, не знаю, в шаль якусь замотатись і піти. Потім, коли так випадково я побачила, тут по центру стояла машина, яка допомагає людям, медична машина, скоропоміч. Мені здалося, що це дуже гарна точка для закінчення перформансу, тому що ми можемо насправді з глузду з'їхати не лише від поганих речей, але коли перебільшення. Ну, коли в нас, наприклад, багато уваги від інших людей, багато любові від інших людей, тобто все одно має бути баланс. І мені так захотілося, відчулось, і це був чистий експромт. Я не знаю, як це виглядало з боку, зі сторони, але мені відчувається, що це було доволі так кінематографічно. Тим більше, що вітер такий гарний, вечір славутичі, плаття розвивалось. Коли я писала ці слова, я війшла в якийсь такий певний транс. І дякую величезне Дмитру, який допоміг, ваш колега, допоміг мені написати так, музичний фон «Серцебиття». Я війшла в транс, коли писала, в якийсь момент себе зловила на думці, що я пропускаю деякі слова і багато пишу слово «дякую». Тобто це ще таке відкриття для мене, тому що коли ти головою не думаєш і відпускаєш руки, це, напевно, та твоя суть. Я ще про це подумаю і поговорю про це з психологом. Тобто це було зовсім не заплановано, ця машина тут на площі? Ні машина, ні те, щоб роздавати. В кінці я порвала цей папір, і мені захотілося з людьми поділитися цим закінченим, можна сказати, арт-об'єктом. Хоча планувалось те, що я потім візьму ці слова і зроблю з них колаж. Тобто з самого початку я хотіла це все законсервувати і працювати з цим, ну, з фізичним об'єктом, який після перформансу закінчився. Але коли він закінчився, мені захотілося віддати, поділитись і... Це також, мені здається, такий цікавий хід, який народився тут експромтом. Ви на завершення будете їхати зі Славутича, а що побажаєте нам, словочанам, що цінувати у своєму місті? По-перше, один одного. Тому що якщо ми не відбудуємо комунікацію з колегами, з власні сім'ї, з друзями, то нам буде важко робити щось більше для соціуму. Завжди потрібно починати для себе, свого під'їзду, свого близького оточення, самого себе. Ось. І що хочеться побажати? Я б хотіла звернутися до молоді. Ми вже другий рік приїжджаємо в резиденцію, але я помічаю, що дуже мало молоді приходить на заходи. Буквально вчора я розмовляла з двома підлітками, десь так років їм по 20, і запитала, де всі.
І для мене було таким дуже дивним відкриттям. Вони розказали, що насправді в нас є тут андеграунд, у нас є мистецьке коло. То я їх запросила наступного разу, давайте будемо спілкуватись, давайте в соціальних мережах підтримувати один одного. Тому що хочеться долучати до відкриттів виставок, до таких перформансів саме молодь. Я сьогодні зранку порахувала, що ми лише дві ночі ночуємо і вже додому, а вражень недоотримано, тому що мені хотілося ще попрацювати з архітектурою, хотілося пофотографувати, зробити собі якісь такі фотозамітки для того, щоб потім надихатись. Завжди, коли ти приїжджаєш в нове місце, перші два дні здається, що тягнуться, а потім пік, ти на екваторі і емоції на піку, а ближче до закінчення відчуття, що час сплинув як пару секунд. Ну що, любов до Славутича в мене вже другий рік. Вона відомо, щоб тут купити квартирку і сюди приїжджати. Ну, можливо, так і вийде. Я розумію, що всередини міста, коли тут живеш постійно, око притирається. І в кожному так, для кожної людини, де б ти не жив, там на морі приїжджає хтось в гості, і величезне враження від моря. Тут величезне враження від архітектури, від людей, і що мені дуже імпонує, що мало транспорту. Це унікальне місце і місто. Пам'ятаю перший свій приїзд, я сказала, що мені говорять, ось тут у нас готель, тут у нас парк. Кажу, ні, це не парк в місті, це місто в парку.